24 жовтня сьогодні церква згадує святого апостола Филипа, одного з семи діяконів. Святий Филип був родом з Кесарії, палестинської. Мав жінку і 4 дочки, яким Господь дав дар провидіння. Не знаємо, коли Ісус Христос покликав його до числа своїх учнів, однак відомо, що був він одним із 70 і що апостоли вибрали його на діякона. Другим після святого Стефана і другим серед семи діяконів. Коли після мученицької смерті святого Стефана євреї почали переслідувати вірних, а Христові учні, окрім апостолів, пішли, втікаючи від ненависти фарисеїв, в сусідній землі голосити Слово Боже, тоді Филип, діякон, пішов у Самарію. І там, в головному місті Севастії, став проповідувати Христову віру. Ось що розповідають про це діяння апостолів. Так і Филип, прийшовши в місто Самарію, проповідував їм Христа. А народ однодушно уважав на те, що Филип говорив, слухаючи його і бачивши ті знаки, що він вчинив, бо з багатьох виходили нечисті духи, що в них були, кричали голосом великим, і сила паралітиків та кривих видужувала. Радість же була велика в тім місці, а був перед тим у тому місці один чоловік, Симон на ім'я, що займався чаклунством і дивував люд самарійський та видавав себе за щось велике. За ним усі від найменшого до найбільшого слідом ходили, кажучи, цей чоловік – сила Божа, що її звуть великою. Отож, вони до нього були уважні, бо він довго дивував їх чарами своїми. Та як повірили Филипові, що звіщав їм Царство Боже і ім'я Ісуса Христа, хрестились чоловіки і жінки. Увірував тоді і сам Симон, і, охрестившись, перебував з Филипом. А бачивши знаки і великі чуда, що робились, дивувався. Довідавшися, що Самарія прийняла Слово Боже, апостоли, які були у Єрусалимі, послали до них Петра і Йоанна. Ці прийшли і домоглися за них, щоб вони прийняли Духа Святого. Бо він ще не зійшов був ні на кого з них, а лише були ухрещені в ім'я Господа Ісуса. Тоді поклали на них руки, і вони прийняли Святого Духа. Згідно з переданнями, апостол Павло висвятив Филипа і настановив його єпископом у лидійському місті Тралії в Малій Азії, де той утверджував Христову науку численними чудами і де закінчив свій земний подвиг.